Суддя Віктор Чаплицький долучив до матеріалів справи нову експертизу, про яку раніше клопотав захист обвинуваченого Петроса Саркісяна. За словами адвокатів екс-директора табору, її зміст потенційно може дати відповідь на питання щодо причин пожежі та хто може бути у цьому винен. Надіємося, що вона встановила причину пожежі і... Думаю, если она будет, как бы, причина пожара установлена, то в нашем деле должен наступить какой-то переломный момент. И думаю, что орган обвинения должен задуматься над той квалификацией и надеемся о том, что они изменят все-таки объем того обвинения, которое предъявили нашему подзащитному. Адвокати вважають, що Саркісяну повинні інкримінувати недбалість, а не порушення протипожежних правил. Йдеться про експертизу, яка міститься у досудовому розслідуванні за статтею «Залишення у небезпеці», що ініціював батько загиблої Софії Мазур Олексій. У той же час в адвокатів потерпілих є сумніви щодо законності такої експертизи. Вони назвали одразу декілька зауважень до неї. Не повинна вона була бути проплачена. Кем-либо она должна была быть проведена за счет денег, заложенных в госбюджете Украины, это раз. Во-вторых, ни следствие, ни судья, а сам следователь должен был назначать проведение этой экспертизы. И третье, она должна была быть проведена в государственном экспертном учреждении, как то требует закон о судебной экспертизе. К сожалению, она проводилась в ООО, независимый институт судебных экспертиз, с приобщением экспертов, чья квалификация лично для меня пока находится под вопросом. Крім того, юрист заявив, що працює над тим, щоб допитати обвинуваченого в іншій справі Руслана Арсаєва, який стверджував, що знає, хто підпалив табір. Також адвокат намагається оскаржити рішення міськвиконкому тимчасово передати табір військовим. А от прокуратура попросила час, щоб через Держприкордонслужбу перевірити факт перебування поза межами країни під керівника ансамблю «Адель» Тетяну Єгорову та колишньої вважатої табору Ганни Чернової.